Більшість тих, хто переступив одного разу поріг християнського реабілітаційного центру «Лехайм» єврейської общини «Яхат», ділить своє життя на «до» і «після». «До» – це наркотики, депресія, алкоголь. «Після» – нове повноцінне життя, наповнене змістом. Із пагубними звичками тут борються по-особливому. Не лікують медикаментами, а оздоровлюють душу людини молитвами і спілкуванням. Як результат, за 3 роки половина із тих 30, хто пройшов курс реабілітації, позбувся від алко- чи наркозалежності. Заступник директора центру Олег Сухацький говорить, що головне у зціленні – віра. Якщо людина вирішила вирватися із міцних обіймів трави чи алкоголю, Господь їй обов'язково допоможе. Люди приходять сюди різні, з різними проблемами. Бувають приходять люди, які не один рік провели в містах лишення свободи. Є люди, які годами жили на вулиці, тобто так називаємо без определеного місця жительства. И приходят сюда они с различными проблемами, конечно, с искалеченными судьбами, с искалеченными жизнями. Но за время реабилитации их жизнь настолько меняется и преображается, что они сами к выходу уже с трудом верят, что жизнь может так измениться. После того, как человек проходит реабилитацию, начинается период адаптации. То есть если у человека были проблемы с жильем, мы стараемся найти ему квартиру, чтобы снимать, и работу. То есть человек не остается покинутым после того, как он прошел реабилитацию, но продолжается опека. Центр – це маленька держава зі своїми законами і правилами. Півроку саме стільки триває основний курс реабілітації, життя тут проходить чітко за розкладом. Підйом о 6:30, новий день розпочинається із молитви і Біблії. Обов'язкова умова реабілітації – працетерапія. Кожен має свою ділянку роботи. На життя студенти заробляють самі, допомагає хлібозавод і підприємство «Українські курчата». Сергій Білозор – випускник академії, музикант. Після смерті матері він почав пити. За 2 роки затягнуло настільки, що життя втратило будь-який сенс. Сьогодні Сергій вже не прикладається до оковитої і мріє вступити до аспірантури. Терять нічого, я все-таки прийду, посмотрю. Куди вже терять більше, і здоров'я немає, нічого. Ну, хорошого мені нічого не було. Ну, прийшов я в общину, понравилось мені община. Просто скільки ти вже тут? Здесь я 7 місяців. 7 місяців. І слава Богу, міняється мислення. Меняется понимание окружающей среды, вообще общение с людьми. Я здесь даже понял элементарные знания и мудрость – это разные вещи. У кожного студента центру своя історія. Об'єднує одне – пошук життєвої істини. Тут дають шанс народитися заново, але вибір все одно за людиною – скористатися ним чи ні.